Заборона на інвестиції, санкції проти банків та дітей російських чиновників, а також призупинення сертифікації газпромівського газогону «Північний потік-2». Таке запровадили ЄС, США, Німеччина, Британія та інші країни іще 21 лютого, після офіційного визнання РФ анексії окупованого українського Донбасу. За місяць після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у чорному списку опинилося понад 7 тисяч нових фігурантів – російських громадян та компаній. РФ стала світовим лідером за кількістю накладених санкцій, обігнав навіть Іран. Прагнучи занурити Україну в морок, холод і середньовіччя, російська влада не усвідомлює, що ще більше занурюється за залізну завісу ізоляції від світу. Росія стала найбільш підсанкційною країною світу. Санкції – це хоч і повільний, але ефективний важіль впливу на країну-агресора. Повільно та втім ефективно. 2022 року Росія отримала 9 пакетів західних санкцій. Серед найболючішого – замороження активів російського Центробанку, відключення від системи міжбанківських платежів SWIFT, призупинення діяльності MasterCard та Visa, а також ембарго на імпорт російського вугілля та намір країн ЄС відмовитися від російської нафти. Ми пропонуватимемо заборонити всю російську нафту в Європі. Це буде повна заборона на імпорт російської сировини, морської та трубопровідної, сирої та нафтопродуктів. Ми подбаємо про те, щоб російську нафту поступово вивели з виробництва. Відмовитися ж від російського газу виявилося легше, ніж припускали в Брюсселі. Ми вважали, що піде кілька років на те, щоб відмовитися від газу з Росії. Але факт такий, нам вистачило лише 8 місяців для того, щоб замістити 2/3 від загального обсягу постачання газу з Росії. Здійснили масштабний перехід на інших закордонних постачальників, але це далося великою ціною. І для того, щоб зберегти конкурентоспроможність, ми маємо вкладати кошти у розвиток власних джерел енергії, особливо відновлюваної. Окрім російських енергоносіїв, Європа не сумуватиме за російськими авіакомпаніями та російськими туристами. Раніше звичний шопінг у Мілані тепер став для представників країни-агресорки не правом, а привілеєм. Під санкційний удар потрапив і сам Володимир Путін та його оточення. Російський диктатор намагається запевнити росіян, що від санкцій вони та російська економіка лише зміцніють. Як вже відмічалось, її фактична динаміка оказалась лучше многих експертних прогнозів. По оцінці Мінекономрозвитку, ну, колеги ще скажуть, валовий внутрішній продукт Росії за январь-ноябрь 2022 года снизился, но лишь на 2,1%. Тогда как предрекали нам, помните, да, и некоторые наши эксперты в стране, у нас внутри, я уже не говорю про зарубежных експертів предрекали падіння 10, 15 і навіть 20%. Під санкціями також російські ЗМІ, оборонні підприємства, концерн Калашніков та Сухой та енергетичні гіганти Роснефть та Газпром. У Києві закликають Захід не спинятися. Системна робота у цьому напрямку не повинна зупинятись, оскільки є чимало російських компаній, які заслуговують на те, щоб потрапити під санкції. Зокрема, це стосується російського державного холдингу «Росатом». До корпорації, яка бере безпосередню участь в агресії проти України і покриває акти ядерного тероризму, мають бути застосовані санкції. Розширення санкцій проти Росії пришвидшить перемогу України та сприятиме відновленню її територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.